друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пекельний ранок четверга продовжується. Росіяни в істериці пишуть, що загибли більше, ніж в Полтаві. Удари продовжуються. 15 хвилин тому спалахнуло приміщення ОМОНу в Пітері. Як пишуть джерела, спочатку було чути гул. Після чого пролунало декілька вибухів, пишуть про десятки двохсотих та понад сотню трьохсотих окупантів. Під завалами Крика стара будівля повністю завалилася, несучі стіни рухнули, 4 роти, а це понад 400 чоловік опинилися у пастці, дуже багато швидких. Також вибухи пролунали на території закритої полоси аеродрому Пулково. Як передають джерела, сирена на території аеродрому не замовкає і досі. Очевидно, що паляниці добряче попрацювали, будівля ОМОН по Пітерській області продовжує горіти досі, попри всі потуги рятувальників РФ, пишуть джерела на місцях. Удари по території Росії набувають і вже стали приємною тенденцією. Для того, щоб значно вплинути на здатність росіян воювати, потрібно, щоб такі інциденти траплялися якомога частіше. У цьому випадку буде мовитися на лице про небоєздатність Росії через завдану шкоду. Ізраїльський військовий глядач Давид Шарп розповів 24-му каналу, що росіяни почнуть задумуватися над доцільністю ударів по Україні, адже розумітимуть, що отримають неминучу потужну відповідь. Паралельно з цим, внаслідок урської операції Україна могла запобігти наступу російських окупаційних військ в Сумській області, суттєво поповнила обмінний фонд і відтягнула резерви противника з інших напрямків. Про це розповів військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов. Основне досягнення – лінія фронту проходить не в Сумській області, а по території країни-окупанта. Ми зірвали плани російського командування в момент оперативного розгортання угрупування військ тактичного напрямку Суджа, яке мало на меті вторгнення на територію України і повторення харківського сценарію, сказав він. Як він зазначив, українська розвідка провела унікальну операцію з дезінформації, розгорнувши війська на Сумську напрямку, щоб створити видимість підготовки до можливого російського наступу. У підсумку, ударне угрупування російських окупантів, яке мало повторити харківський сценарій, фактично розгромлено лінію фронту, ще раз підкреслює, проходить територією Курської області, а не Сумської. Наразі контролюється і 300 квадратних кілометрів російської території, понад 100 населених пунктів, акцентував аналітик. Друге досягнення, за його словами, значне поповнення обмінного фонду. Головне ж досягнення полягає у тому, що на Курський напрямок відтягнуто оперативні резерви російських окупантів. Так, на серпень Росія планувала збільшити особовий склад окупаційних військ на українському напрямку з 700 тисяч до 800 тисяч, каже Снігірьов. Тільки на Курський напрямок перекинуто 30 тисяч осіб і створено тактичні угрупування Білгород і Брянське, кожна з яких налічує від 20 до 30 тисяч осіб. Так, можна говорити, що основними забудобутками України є А – ліквідація ударного угрупування російських окупантів і Б – блокування оперативних резервів 100 тисяч осіб, зосереджених на територіях Курської, Брянської та Білгородської областей. Ці резерви не поповнили особовий склад окупаційних військ безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Саме це дало змогу знизити можливості для подальших наступів російських військ по всій протяжності російсько-українського фронту, а не тільки на Донецькому напрямку, підсумував Дмитро Снігірьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!